Інформаційний вечір в ефірі першого ділового. У студії працює Владислав Мороз. Вітаю вас. Інвестиції, технології, енергозбереження, міграція – це далеко не повний перелік тем, які стоять на порядку денному візиту до України ізраїльського прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху. А враховуючи, що і Ізраїль, і Україна перебувають у стані війни, звісно ж, Нетаньяху і Зеленський не могли не говорити про царину оборони та безпеки. Із подробицями Сергій Захарченко. Перший візит ізраїльського лідера до України за 20 років. І це при тому, що Київ і Тель-Авів увесь цей час мали силу селену спільних інтересів. Від налагоджування хороших міграційних зв'язків до торгівлі. Що на сьогодні виходить на той рівень, який вже цілком можна називати стратегічним. І як переконує Володимир Зеленський, це тільки початок. Український президент упевнений, найближче п'ятиліття стане для нашої держави періодом стрімкого зростання. І Ізраїль, в уявленні нашого гаранта, саме той надійний партнер, який радує інвестуватиме у спільні проекти. Пріоритетну галузь сторони вже окреслили. Це IT-технології. Наша земля дуже багата своїми науковцями та винахідниками. В усьому світі знають можливості українських айтішників. І ми будемо залучати досвід Ізраїлю у впровадження інновацій, підтримці стартапів та реалізації науково-дослідних розробок. Ми обговорили можливість започаткування окремих офісів з розвитку цих галузей і, відповідно, в Єрусалимі та Києві. Зеленський прагне більшого – зацікавити ізраїльтян енергозбереженням, будівництвом, медициною і навіть прокладанням доріг. Нетаньяху, своєю чергою, радо сприйняв усі посили від колеги. Але, зрештою, заакцентувався саме на IT-секторі. В Києві і в Єрусалимі треба відкривати спеціальні центри високотехнологічного розвитку. Таким чином ми будемо обмінюватися технологіями і залучати українців до нашої індустрії високих технологій. Бо ми будемо здійснювати спільне інвестування у цю сферу, тут, в Україні. Ми не просто про це думаємо, ми цьому сприяємо. З невимушеності і навіть певної розкутості спічів Нетаньяху напрошується висновок. Перша доба дводенного візиту видалася плідною. Навіть незважаючи на те, що наразі ані шалених договорів, ані привабливої статистики. Але все буде. В цьому лідери двох країн солідарні. Економічні двері між Україною і Ізраїлем мають широко відкритися після підписання угоди про зону вільної торгівлі. Глави держав одностайні. Торгівлі як такої замало. Тому в договір намагатимуться внести максимальний спектр сфери послуг. Сергій Захарченко, перший діловий. За останній місяць банки знизили депозитні ставки для валютних вкладів та підвищили для вкладів у гривні. Про це свідчить огляд депозитних програм у банках України. Середня ставка знизилася для вкладів періодом понад рік до 14% річних. Не зазнали змін безстрокові заощадження, вони залишилися на рівні близько 8%. І депозити періодом менше місяця пропонують із середньою дохідністю 10%. Детальніше про це розкажемо уже за годину. 1 400 000 000 гривень надійшло до бюджету від оренди майна впродовж поточного року. Таку інформацію опублікував у соцмережі голова фонду держмайна Віталій Трубаров. За його словами, установа виконає річний план до жовтня. До кінця року надходження наблизиться до позначки у 1,5 мільярда гривень. Нагадаю, річний план від оренди державного майна в Україні на 2019 рік становить 1 200 000 000 гривень. Від 3 до 5. Саме стільки років експлуатує автомобіль майже третина українців, а потім купує інший. Відповідні цифри оприлюднив аналітичний центр «Авторія». Про інші автозвички наших співвітчизників Євгенія Власенко розкаже. На думку більшості українців, 3-5 років достатньо для експлуатації одного транспортного засобу та накопичення грошей на інший. Нерідко купують більш високого класу. До 7 років одним авто користується близько 11% українців, 10 років – близько 13%. 6% респондентів не змінюють машину близько 15 років. А от міняти машини щороку, як рукавички, звикли 14% опитаних українців.
На 98 мільйонів 400 тисяч доларів ядерного палива придбала Україна за січень-червень цього року, звітують у Державній службі статистики. За перше півріччя 2019-го для українських атомних електростанцій закупили палива російського та шведського виробництв на понад 47 мільйонів доларів та 51 мільйон відповідно. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. Огляд підготували аналітики першого ділового. Фондові ринки Азії демонструють серйозний приріст. Усе завдяки рішенню влади Китаю реформувати систему відсоткових ставок. У плюсі і європейські індекси. Чинник також внутрішньоконтинентальний. Уряд Німеччини заговорив про фіскальні стимули для найбільшої економіки Єврозони. Українські майданчики позитивно відреагували на геополітичні новини, проте під кінець торгової сесії ПФТС все ж дещо просів, опустившись в червону зону. У американців свої зиски. Заокеанські фонди також йдуть вгору. Вже традиційний спічрайтер для розгону гарних новин Дональд Трамп. Господарю Білого Дому достатньо було заявити: «Я не думаю, що ми йдемо до рецесії. Наші справи йдуть дуже добре». Як ринок одразу ж приплюсував відсоток. А остаточно укріпили надії інвесторів промови економічних та торговельних радників президента США Ларрі Кадлоу та Пітера Наварро. Які слова Трампа підкріпили? Кріпили промовистою статистикою. І далі розкажемо про ситуацію на валютному ринку. Огляд від експертів першого ділового. Гривня розпочинає тиждень з подальшого укріплення. Національна валюта по відношенню до долара наближається до психологічного рівня 25. Причому Міжбанк в своєму оптимізмі вже навіть випереджає НБУ, пропонуючи курс нижчий за офіційний. Абсолютна рівновага панує у парі євро-долар. Нафтові котирування різко пішли вгору після інциденту з безпілотниками над нафтовими родовищами Саудівської Аравії. Вартість золота утримується на шестирічній максимальній планці. І далі про ситуацію на українських АЗС дивіться в нашому огляді. Ціни на продукти нафтопереробки у перший день 34-го тижня зменшилися по усіх позиціях. Зокрема, вартість преміального 95-го бензину у середньозважених по Україні показниках впала на 4 копійки і нині його літр коштує 30 гривень 9 копійок. Найдешевше 95-й плюс продають на Чернігівщині, у Львівській та Запорізькій областях найдорожче. Найнижчі цінники зафіксовано на АЗС «Укрпетроль» – 28,30. Найвищі у мережі «Сокар». 32 гривні 49 копійок. Також на 4 копійки зменшилися середні по Україні ціни і на дизельне пальне. Нині в середньому по Україні його заправляють по 28 гривень 24 копійки. Найдорожчим дизель залишається на Луганщині, найнижчі ціни на Слобожанщині. Серед мережевих автозаправних станцій найдешевше важке пальне заливають на Маршалі – 24 гривні рівно. Найдорожча вартість зафіксована на Сокар – 29 гривень 90 копійок. Динаміка зменшення вартості скрапленого газу трохи пригальмувала. За понеділок у середньозважених показниках по Україні він подешевшав на копійку. І нині його літр коштує 11,36. Найнижча середня ціна тепер на Чернігівщині, найвища на сході нашої держави. Серед мережевих АЗС скраплений газ найдешевший на Авіас – 10,92. Найвищі ціни на автозаправних станціях знов-таки під маркою «Сокар» – 11 гривень 90 копійок. Фінансові інформації далі від нашого партнера порталу StockVault. У січні-липні фонд державного майна перерахував до державного бюджету 1,040 мільйонів гривень від оренди державного майна. Офіс великих платників податків Державної фіскальної служби просить окружний адміністративний суд стягнути з найбільшої нафтовидобувної компанії «Укрнафта» 547 мільйонів 100 тисяч гривень податкової заборгованості.
Національний банк в період з 12 по 16 серпня купив на міжбанківському валютному ринку 59 мільйонів 800 тисяч доларів. Зокрема, 40 мільйонів доларів придбано шляхом використання механізму матчинг, а 19 мільйонів 800 тисяч доларів – за єдиним курсом. Європейський банк реконструкції та розвитку, Міжнародний валютний фонд та Світовий банк підтримали рішення Національного банку по неузгодженості 5 з 9 кандидатів у члени Наглядової ради Державного ощадного банку. Станом на 1 серпня 2019-го в Державній службі зайнятості було зареєстровано 280 тисяч 800 безробітних. Кількість вакансій в липні склала 95 тисяч 400, тобто 3 людини претендують на одну вакансію. Шостий апеляційний адміністративний суд залишив без задоволення апеляційну скаргу Національного банку України на рішення Окружного адміністративного суду Києва від 28 березня 2019-го у справі за позовом ТОВ IT-Фінанс про виключення з реєстру платіжних систем внутрішньодержавної платіжної системи 24 нон-стоп. Офіційний курс НБУ – 25 гривень 19 копійок за американський долар. Індекс ПФТС – 535,22 пункта. Далі дивіться найцікавіше із бізнес-тематики в нашому огляді преси. В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. У першій декаді серпня «Нафтогаз України» вчергове порадував українське населення. На цей місяць ціна газу для побутових споживачів була знижена на 5,1% – до 4653 гривень 54 копійок за 1000 кубометрів. Виходить, що в серпні блакитне паливо дешевше липневої ціни на 251 гривню за кожну 1000 кубів. «Нафтогаз» нагадав, що зазначені 4653 гривні 54 копійки – це оптова ціна. До неї не включено ПДВ та вартість транспортування. Рівень роздрібної ціни, тобто на комфорті, буде залежати від тарифу на розподіл газу, який в кожному регіоні свій. Також держкомпанія нагадала, що в цілому з квітня цього року ціна газу для населення, який «Нафтогаз» продає на умовах спеціальних зобов'язань, знизилася на 25,4%. Однак «Нафтогаз» знижує ціну для населення не по своїй волі. Це відбувається виключно під натиском Кабінету міністрів, який не втомлюється нагадувати держкомпанії про необхідність тримати ціни на мінімальному рівні. І в цей раз було так само. Уряд Володимира Гройсмана, який допрацьовує останні тижні, вчергове нагадав «Нафтогазу» про дисципліну ціноутворення на ринку газу для побутових споживачів. На сьогодні наступна ситуація. «Нафтогаз» знизив вартість блакитного палива ще на 5%, але вже вимагає через суд повернення до попередніх показників. Як розвиватиметься ситуація, розмірково на своїх сторінках видання «Ділова столиця». Відповідно до основного закону, кандидатуру прем'єр-міністра України пропонує президенту парламентська коаліція, а глава держави вже вносить її на розгляд Верховної Ради. Але нинішня політична ситуація в країні така, що всі ці рухи пройдуть всередині одного кабінету. Відповідно, і відповідальність за новий уряд лежить насамперед на господарі цього кабінету, на президентові Володимирі Зеленському. Тому що він зміг де-факто отримати опосередкований контроль над Радою, та як в результаті парламентських виборів там склалась монокоаліція. Зеленський зізнався, що ще до парламентських виборів почав проводити консультації з потенційними кандидатами в прем'єр-міністри. Він каже, що хотів би бачити на чолі уряду економіста-технократа з хорошою репутацією, не заплямованою політичними зв'язками. Під цей опис в мас-медіа швидко знайшли низку кандидатів. Не особливо приховували перелік
потенційних претендентів і всередині самої партії «Слуга народу». Отже, на сьогоднішній момент в шорт-листі заступник голови Офісу президента з економічних питань Олексій Гончарук, заступник виконавчого директора від України в МВФ Владислав Рашкован, глава НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболев і його підлеглий директор з розвитку бізнесу в «Нафтогазі» Юрій Вітренко. Щодо шансів усіх претендентів розмірковує журнал «Кореспондент». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше. Три тисячі людей одночасно стали безпритульними через масштабну пожежу у Бангладеш. На околицях столиці Даки вигорів цілий квартал нетрів. У вогні ніхто не загинув, а от матеріальної шкоди полум'я завдало чималої. Більше розкаже Анна Басова. У масштабній пожежі на околицях Даки вигорів цілий квартал нетрів. Вогонь знищив кілька сотень будинків. Просто неба залишилося близько 3 тисяч їхніх мешканців. Потерпілих немає. Троє людей зазнали легких ушкоджень. Але більшість погорільців у пожежі втратили все майно. У мене нічого немає. Я на кілька днів їздила з сином у село, а повернувшись, побачила на місці свого дому згарище. Всередині зберігалися гроші, які згоріли. Мій син заробляв на життя на авторікші, яка не вціліла. Останні 2 дні нам нічого їсти, ніхто не допомагає. Іноді здається, що краще було б загинути в тому вогні. Влада вже пообіцяла виплатити погорільцям матеріальні компенсації. Обіцяють виділити 500 тонн рису та до 15 тисяч доларів грошових відшкодувань. У вогні пропали всі наші речі та гроші. В мене згорів увесь одяг, у тому числі з золотою ниткою, загалом на 6 тисяч доларів. Готівка також знищена. Причини займання встановлюють. Утім, подібні лиха в Бангладеш – не рідкість. Головно через недотримання правил протипожежної безпеки та норм будівництва у бідних районах. У березні цього року під час пожежі в багатоповерховому торговельному центрі загинули 25 людей. Тим часом Рим потопає у горах сміття. Під пекучим серпневим сонцем відходи гниють на вулицях тижнями. Компанія, що займається утилізацією, не може впоратися із обсягами. Екоактивісти уже готують проти керівництва позовну заяву. У Римі більше ніхто не дивується кабанам. Віднедавна дикі свині – постійні гості столичних сміттєзвалищ. Відходи, які не вивозять місяцями, під літнім сонцем невпинно гниють. Чим приваблюють щурів, мух і паразитів. Із 1 700 000 тонн сміття, які щороку викидають жителі Рима і туристи, переробляють менше половини – 46%. Неприємний їдкий запах, миші, щурі, бруд, чайки – ми в цьому живемо постійно. Щороку кожен римлянин сплачує 270 євро податку на вивіз сміття. І це найдорожча ставка по країні. Компанія, що займається переробкою відходів, із такими обсягами впоратися не може. Адже з 4 підприємств, що утилізують сміття, працюють лише 2. Одне згоріло, інше закрили на ремонт. 6 років тому через надмірну токсичність за рішенням Європейського суду закрили сміттєвий полігон Малагрота. Нині лікарі застерігають, ризики спалаху епідемій дуже високі. Група екоактивістів тим часом збирається позиватися на сміттєпереробку. Переробну компанію до суду. Ми платимо немалі гроші, щоб сміття вивозили, і що в результаті інші міста перероблюють відходи в біопаливо та поповнюють фінансові ресурси, а тут... Натомість керівництво компанії своєї провини в ситуації не вбачає та киває на надлишок туристів. Протягом року Рим відвідують у середньому 30 мільйонів гостей. Податок на сміття в Римі дійсно високий, але ви погляньте на кількість приїжджих. Давайте не зациклюватися на проблемах компанії, що обслуговує місто, а краще обміркуємо, як розв'язати ситуацію з огляду на туристичні особливості столиці. Мер Рима Вірджинія Раджі пообіцяла вирішити питання нагромадження сміття в стислі терміни. Та поки жителі столиці, майже 3 мільйони осіб, які живуть за межами історичного центру, змушені миритися з горами відходів на вулицях. На цьому ж все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.